Ассаляму алейкум, хайрлап шамлар, витаю. Я продолжаю информационный вечер на телеканале АТР. И следующие полчаса с нашими гостями мы будем говорить о том, о чем молчать нельзя. С вами я, Гульсум Халилова. Коломойський назвав міністра економіки дебілом. Той відповів олігархові. В Європарламенті стурбовані оточенням Зеленського. Мовляв, очільник Офісу президента небезпечний. Суперособливий статус Донбасу із екстраправами. Віце-прем'єр розповів про плани Росії. Ну что ж, рада представить гостей нашей студии. Ивана Климпуш-Цинцадзе, народный депутат фракции «Европейская солидарность», а также Олесь Доній, народный депутат Украины 6-7 созывов. Витаю. Добрый вечер. Добрый вечер. Начнем мы нашу беседу с такого информационного сообщения. Бизнесмен Игорь Коломойский назвал министра экономики Тимофея Милованова, внимание, дебилом. За что, спросите вы? За то, что тот вступился за жертву шутки квартала 95 Валерию Гонтареву. Слушаем прямую речь комментария Коломойского настоящего времени. Министр экономики Тимофей Милованов написал, что вот этот номер, он может как-то негативно повлиять на инвестиционный климат в Украине. Как вы думаете? Я считаю, что... Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Почему? Нет, потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну а вот министр экономики Милованов прокомментировал слова Коломойского. Давайте послушаем его прямую речь. Я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Тут важливо, що ми бачимо дискусію всередині суспільства. Форма цієї дискусії комусь подобається, комусь не подобається, але це нормально, я думаю. У кожного є своя позиція, ви бачите, що позиції дуже різні. Це і є, насправді, вільне суспільство. Що це було? Как это воспринимать? Как, во-первых, воспринимать реакцию Милованова, которая подтверждает, что он дебил, правда, шутя? Ви знаєте, я навіть не хотіла би обговорювати рівень виховання і етичності пана Коломойського. Ну і, напевно, не було якоїсь реальної можливої відповіді, яку б міг використати пан Милованов, яка б була влучною. Але одночасно, знаєте, мені просто сумно, що ми з всією країною змушені реагувати на такі інформаційні приводи в той час, коли є набагато серйозніші речі, на які потрібно звертати увагу. І, безперечно, я не зовсім згодна з паном Миловановим стосовно того, що конфлікт є вичерпаним. Я думаю, що нам є над чим замислитися з точки зору суспільства, з точки зору взагалі того, що ми виховуємо серед громадян України, які плоди виховуючого ми пожинаємо протягом цього, бачачи, наприклад, цей, як на мене, такий ниций ганебний жарт кварталу, нічого нового з точки зору кварталу, але долучення до нього хору вірьовки, воно було, на жаль, таким сумним фактором. Ось мені здається, що якось ми забагато уваги цьому приділяємо і безпосередньо пану Коломойському. А як на мене, то міністр просто мав би взяти і подати на Коломойського в суд за образу честі і гідності. На самом деле, дебилизм как заболевание, которое было внесено еще в 1890 году, если не ошибаюсь, психиатром Валентином Маньяном, это умственная отсталость, да? И вам не кажется, что Игорь Коломойский, когда называет Милованова дебилом, он, в принципе, обижает и унижает людей, которые действительно больны этим заболеванием? Може, перед тим, як Олесь додасть, я за першою освітою я логопед, і дійсно є кілька градацій розумової відсталості, є дебіли, є імбіцили, є ідіоти, і це все є різновиди захворювань. Тому можна, звичайно, йти і цим шляхом. Але ми з вами просто розуміємо, що це суто відсутність вихову пана Коломойського. Олесь, ваше мнение? Я, чесно кажучи, не дуже розумію, для чого ми це обговорюємо, тому що, дивіться, тут попередній уряд, попередня влада, до якої належав
пані Іванна, я достатньо там жорстко критикував, але лише якщо були якісь дії або якась бездіяльність. Ну, я ніколи не йшов до того, щоб критикувати когось за невдале слово або там за костюм, як у нас там іноді бувають, ну, обговорюють одяг, слова. Слід обговорювати у владі дії або бездіяльність. Перебір там проблеми етичної, яка є там спілкування, воно зустрічається. Слід дійсно, ну, віддавати належне ще вихованню з самого дитинства. Я, наприклад, над собою там працював, не знаю, там, з 3-го курсу, коли відмовився від так званої абсентної лексики, яка була притаманна моєму київському подвір'ю, наприклад. Але це, ну, це не питання навіть для обговорення, ну, серьезной политической программы. Я ж к чему веду? Я ж веду к теме кадровых назначений, кадровых решений, потому что вот с одной стороны мы видим, что министра экономики называют дебилом, а с другой стороны Андрея Богдана, говорят, называют опасным, и называют не олигархи, да, как Игорь Коломойский, а европарламентарии. И вот мистер Богдан опасен в Европарламенте, предупреждают президента Владимира Зеленского о его окружении. Давайте послушаем, что говорят европарламентарии на этот счет. Я сумніваюся в цілому в оточенні президента Зеленського, в якій мірі президент Зеленський правильно поінформований. Особливу проблему я бачу в панові Богдані, бо він дуже небезпечний. Часто ми чуємо, що він професіонал, і тому він потрібен президенту Зеленському. Але він професіонал без морального компаса. І професіонал старого режиму, як може президент Зеленський побудувати нову країну з професіоналами старого режиму. Містер Богдан небезпечний. Ну, вот так сказали в Европарламенте. Вот как вы оцениваете вот это заявление, да, и каким это может быть сигналом и посылом для нас, да, президента Владимира Зеленского, потому что ведь по Андрею Богдану было не одно предупреждение. Курт Волкер говорил настоятельно рекомендовал его не назначать на эту должность. Ну, ви бачите, що насправді команда пана президента досить стримано реагує на критику стосовно кадрових призначень, м'яко кажучи, і пан Богдан є, ну, не єдиним персонажем, який викликає запитання як у багатьох всередині суспільства, так і в багатьох наших іноземних колег. І дійсно ви самі підтвердили те, що це далеко, ну, не перша, так скажімо, заувага стосовно токсичності пана Богдана, наскільки він може бути прийнятним для команди, яка себе оголошує новою і націленою на реальні зміни в державі. І дії, поки що, які виходять з Офісу президента, якраз і примушують, радше підтверджують те, що дійсно ця токсичність є невигаданою. Знаєте, чергове призначення чергового друга з кварталу 95, пана Сивохо. Да, мы вернемся к Сивохе, мы это обсудим обязательно, эта тема у нас есть. Я просто хочу сейчас подключить к нашей беседе Соломею Бобровскую, вашу коллегу от партии, от фракции «Слуга народа», народного депутата. Не, вона від фракції «Голос». «Голос», да, извините, Соломея Бобровская. Соломея, алло, здравствуйте. Доброго вечора, рада вас чути і гості вашій студії також. Да, Соломея, ну что, как там во фракции «Голос» воспринимают последние новости, в первую очередь о том, что европарламентарии предупреждают президента Владимира Зеленского о том, что Андрей Богдан опасный, а другая, конечно же, сколыхнувшая украинское информпространство новость о том, что Коломойский назвал министра экономики Милованова дебилом. Как воспринимают в «Голосе»? Ну, по-перше, нам треба розуміти, що наша політика скрупульозно, детально, під лупою розглядається із нашими зовнішніми колегами, і не варто просто це так от кидати на самотік і думати, що лише ми всередині знаємо найкраще, що відбувається. Це все дуже добре видно і за кордоном. І дуже прикро, що лунають такі сигнальні маячки, доволі неприємні. Мало того, не лише, зокрема, про Андрія Богдана, це і в приватних розмовах і зустрічах
коли є повне нерозуміння або часткове нерозуміння, що таке, що собою являє, зокрема, фракція «Слуга народу», і з яких груп і впливів і людей вони складаються, та і так далі. Тому мені насправді дуже неприємно, очевидно, як представнику парламенту, чути такі речі, зокрема і інші, і про Майдан, який може бути зі зброєю чи без, і коли говорять нашу вже теперішнє Міністерство охорони здоров'я, тому що дуже багато зусиль було вкладено для того, щоб здобути імідж. І коли ми за 2 місяці чуємо зворотні речі, в той же час, коли вкладається купа грошей і ресурсів в наші реформи, ну це просто не витримує жодної критики і хочеться закрити очима руки, навпаки, руками очі. Це перше. Друге, щодо другого питання і пана Милованова, це не просто не є неприйнятним речі до дискусії чи до коментарів, і, зокрема, і про, тут я вернуся назад, і до виступу хору вірьовки і так далі. Мені сумно, що олігархи роблять новини в країні, коли навпаки парламент, президент і уряд мав би показувати свої центри прийняття рішень і рішення, які мають бути напрацьовані. Інакше мені здається, що ми просто розхитуємо державу в такі неймовірні амплітуди, що нам просто буде неможливо, дуже важко буде зібрати докупи назад все те, що було набудовано, і спробую зробити щось зібрати докупи. Ось це сумно. Ну, це не втримує жодної критики, ані коментарі, образи і так далі. Народный депутат Украины, фракция «Голос» Соломия Бобровская была с нами на прямой связи по телефону. А вот назначенный советником секретаря СНБО Сергей Сивох, о котором вы отметили, рассказал, чем будет заниматься на этой должности. Давайте послушаем его. Відразу хочу уточнити, що я буду відповідати тільки за гуманітарну політику, за роботу з людьми і сенсами, і працювати буду з великою і цілеспрямованою командою. Усі вони, як і я, вихідці з Донбасу, і у нас величезне бажання закінчити цю війну, в тому числі у головах. Я пропоную не поспішати з висновками, хайпом і хейтом. Скоро ви все побачите, і тоді ми зможемо конструктивно дискутувати. Олесь, вот как вам такое кадровое назначение без какой-либо предвзятости? Я все-таки хотела бы, чтобы вы прокомментировали, потому что многие говорят КВНщик, как это так, советник секретаря СНБО, а другие говорят, может дать шанс и все такое. Ну, по другій новині, які я встигну сказати, я теж не розумію, для чого ви взяли до обговорення. Тобто була цитата одного з депутатів Європарламенту, взагалі ні про що. От їй не сподобався Андрій Богдан. Окей. Ще раз кажу, критикувати потрібно дію або бездіяльність. Дію або бездіяльність. Скажіть мені, що в цій цитаті йде мова про дію або бездіяльність. Хтось не сподобався. Нагадаю, один з американських політиків, щоправда, говорив про $1 мільярд, який буде за відставку одного з генеральних прокурорів. Тепер це проблема для обговорення в американському істеблішменті. Для того, щоб говорити про когось з політиків іншої держави, потрібно мати вагомі аргументи і конкретні, я не кажу навіть докази, а підстави. Вони повинні в чомусь виражатися. Ну, наприклад, сказати, що наполіг на прийнятті такого-то невірного рішення. Або стримав на прийнятті такого-то рішення, там, поїздки, наприклад, президенту в таку-то державу. Або ще якось. Інакше воно не просто голословно. Тому що Андрій Богдан це людина, яка, наприклад, була з команди президента Порошенка свого часу. Нагадаю, він балотувався за списком до Верховної Ради блока Петра Порошенка. В його біографії був человек, который потом попадал под закон о люстрации. До того. Був, і у нього, це до того, нагадаю. Він потім балотувався. І не зайшов. Він потім. З яких причин, пане Олесю, напевно, ви теж маєте зауважити. Як він після того познайомився з Корбаном, і з орієнтації на Петра Порошенка перейшов до спілкування вже з іншої команди. І лише після того його вилучив. До того, наприклад... І він не став депутатом від... До речі, зараз виграв суд, якщо я не помиляюсь. Але на той момент жодні в люстраційні якісь передумови блок Петра Порошенка не лякали. Токсичності вони не бачили. Тобто це побачили зараз лише, коли він перейшов до іншої політичної сили, і став впливовим чиновником.
Тому, ще раз кажу, я готовий обговорити дію або бездіяльність. Я думаю, що це буде стосуватися і Сивохи. Іде мова про радника, не про секретаря РНБО, не про заступника секретаря РНБО, а про радника. Тобто це чиновник зовсім іншого рівня. І ті, хто зараз його критикують, бо я, наприклад, ще не знаю, як він це поводиться, очевидно, повинні бути чесними і сказати, що вони свого часу критикували призначення Гладковського в якості секретаря РНБО, бо ця людина ніколи не мала нічого спільного з Гладковський не був секретарем. З заступником, заступника секретаря РНБО, ніколи не мав нічого спільного з національною безпекою. Ніколи. І відповідно, коли президент призначає свого співбізнесмена, людину, з якою у нього є безліч спільних бізнесів, на таку посаду, у нього, очевидно, є інша мотивація. То чи зараз ці люди, які критикують призначення Сивоха, радника, чи вони критикували свого часу призначення Гладковського, заступника секретаря РНБО, тоді, очевидно, що вони мають зараз моральне право критикувати. Я не знаю, з якою мотивацією поки що Сергій Сивоха призначає. Я його побачу 30 числа в Маріуполі, ми будемо на одному форумі. Познайомимося, я послухаю. Я вам дам слово обязательно. Просто давайте подключим Александра Качура, народного депутата Украины от фракции «Слуга народа», и продолжим нашу беседу. Алло, здравствуйте. Да, добрый вечер. Да, добрый вечер, Александр. Мы бы хотели, чтобы вы прокомментировали назначение на должность советника секретаря СНБО господина Сергея Сивохи. Как вам такое кадровое решение? Давайте разберем, чем будет заниматься Сивоха. Сивоха заявил, что его функциональными обязанностями будет исключительно гуманитарная и коммуникационная политика. Я думаю, что ни один гражданин в Украине, в том числе и жители Донецкой и Луганской области и Крыма, не скажут того, что этот неизвестный человек, и то, что его навыков, тех, которые он годами нарабатывал, будет недостаточно для того, чтобы вести эту коммуникационную политику. Он всю жизнь работал с людьми и пришел работать с людьми для того, чтобы произошел процесс все-таки мира и возврата территории Донецкой и Луганской области. Спасибо большое. Александр Качура, народный депутат Украины, фракции «Слуга народа», был с нами на прямой связи по телефону. Будет ли действительно полезным Сергей Сивоха? Как вы думаете, по крайней мере, рассчитываете ли вы на это? По-перше, давайте так. Пан Сивохо призначений людиною, яка відповідатиме за радитиме з питань гуманітарної політики секретарю Ради національної безпеки і оборони. Це означає, що пан Сивохо, який активний поборник пана Януковича в минулому, буде впроваджувати, напевно, ту гуманітарну політику, яка була співзвучна з тим часом, коли керував пан Янукович. Це перше. По-друге, я хочу нагадати, що президент Зеленський, коли йшов на вибори, активно критикував президента Порошенка за те, що він призначав на ті чи інші посади, про що говорив пан Олесь, своїх знайомих чи своїх друзів. Так от, це стало великою і хорошою традицією для пана президента Зеленського призначати суто своїх знайомих і друзів з КВНу, з кварталу 95, з фільму «Слуга народу» і таке інше на усі ключові державні посади України. Тому в цьому випадку це конкретна дія, пане Олесю, якщо ви закликаєте критикувати за дії, це конкретна дія, яку я вважаю, що вже перейдені всі межі щодо цих призначень, якраз людей, які взагалі не мають ніякого досвіду в тій чи іншій сфері. Що стосується також планів з паном Сивохом, ми, звичайно, подивимося, але ось це, знову ж таки, насадження певного такого міфу стосовно того, що гуманітарна зміна, яка-небудь зміна гуманітарної політики України призведе до міфічного миру з територіями, які окуповані на сьогодні Російською Федерацією. Тому що це не питання зміни української гуманітарної політики, а це питання зміни поведінки Російської Федерації. Вот с вопросов кадровой политики я предлагаю перейти к международным вопросам в том числе, потому что встреча лидеров стран Нормандской четверки не готовится. Почему, рассказал пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Давайте его послушаем.
Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. Сейчас на прямой связи Александр Демченко, аналитик-международник. Алло, Александр, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, здравствуйте, приветствую. Да, как вы думаете, состоится ли же все-таки встреча 4 лидеров в нормандском формате? Я думаю, что встреча в нормандском формате может состояться, если произойдет определенное давление со стороны Берлина, Парижа и Москвы в отношении Киева и нынешних официальных властей Украины. Потому что я бы на вашем месте обращал бы свое внимание не на слова господина Пескова, а на слова, которые были сказаны в то же время господином Ушаковым, также представителем господина Путина, советником его. И в этих словах можно найти очень одно интересное предложение. Конечное предложение, где господин Ушаков указывает, что мы не можем договориться с украинскими властями, пока нам предлагают формат не подписания того, что есть, плюс формула Штайнмайера, Минских соглашений плюс формула Штайнмайера, а именно подготовка нового формата, измененного формата Минских соглашений. То есть украинская власть, насколько я сейчас понимаю, официальный Киев, пытается каким-то образом варьировать и пытается предоставить свои определенные изменения в Минский процесс, в Минский формат. Вероятно, это поступает от каких-то определенных групп в окружении президента или вне окружения президента, потому что мы знаем, кстати, позицию господина Кучмы относительно формулы Штайнмайера, например, который был вынужден ее подписать, но изначально выступал против ее имплементации и против подписания этой формулы во время трехсторонней контактной группы в Минске. Да, Александр, я все-таки хочу вернуться к нашему вопросу, да, и уточнить у вас, и я попрошу ответить вас коротко, все-таки, как вы думаете, состоится ли встреча или не состоится, вот, учитывая то, что вы сказали выше? Смотрите, я вам еще раз повторяю, встреча может состояться хоть завтра, если Берлин, Париж и Москва совместными усилиями надавят на Киев. Я думаю, что такое давление уже происходит, потому что мы видели позицию немецкого МИД. Я думаю, что вскоре последует и позиция представителей Франции. Вероятнее всего, встречи в октябре не будет. Если она и пройдет, то пройдет она в ноябре. Но снова-таки, важно говорить не о самой встрече, а о том, с чем туда выходит украинская сторона. Спасибо. Александр Демченко, аналитик-международник, был с нами на прямой связи по телефону. Ну а как вы думаете, действительно, состоится ли встреча 4 лидеров в нормандском формате и кто в ней заинтересован? Знаєте, мене взагалі дивує, що зустріч у нормандському форматі стала якоюсь самоціллю для президента Зеленського. Це перше. По-друге, я щось не бачу зусиль щодо зміни формату, про які так само під час виборів так активно обіцяла нова владна команда щодо запрошення до цих перемовин Сполучених Штатів чи Великобританії. З мого спілкування з дипломатами цих країн про зміну формату взагалі не йдеться. І дійсно, я думаю, що важливо більше зосереджуватися на тому, а що ж вимагається на сьогодні від України. Ми бачимо, як в різні способи, через різні канали Російська Федерація додатково намагається насадити умови, відчувши, що українська сторона готова йти на поступки. А саме те, що відбулося, так званий обмін, де-факто повернення з одного боку наших бранців, незаконно утримуваних на території Російської Федерації, і видання Російської Федерації терористів, які утримувалися на законних підставах на територіях України, і з ними разом пана Цемаха. Це одна з поступок, на яку пішла Україна, саме видача пана Цемаха. Інша поступка – це ось це розведення в станиці Луганській, без того, що ми бачимо, що на даний момент в станиці Луганській з боку окупованих територій, з боку тої території, яка контролюється кремлівськими найманцями і кремлівськими військами, не демонтуються
укріплювальні споруди, наприклад. Тобто режиму тиші немає, і разом з тим ми чуємо, як представники Путіна весь час вимагають розведення військ в Золотому і в Петровському, незважаючи на те, що режиму тиші навіть протягом 7 днів, які так необхідні, як домовлено, взагалі не було досягнено. А в цей час президент України каже, так ось дивіться, там нічого не відбувається, там уже режим тиші. Або його погано інформують, і ті зводки, які він отримує, він, може, отримує не в повному обсязі. Ну, и так помыляется. Вице-премьер Дмитрий Кулеба в эфире нашего телеканала сегодня рассказал, какие намерения у Кремля относительно статуса Донбасса. Давайте его послушаем. Для России сейчас очень важно либо встроить, как ты сказал, оккупированные территории Донецкой и Луганской области в неком действительно особом, суперособом статусе с какими-то экстра правами в Украину, но там ключевое право, которое они хотят, конечно, исторически они это заявляли, да, право, вот так условное право вето. Олеся, как вы думаете, стоит ли идти на условия Российской Федерации, которые могут быть бесконечно длиться, и намерения, и амбиции, которые у Российской Федерации, мы видим, что не очень-то и маленькие? Я не вірю в добру волю Кремля на чолі з Путіним. Саме тому я і противника, і формулу Штайнмайєра, і попередніх Мінських угод. І мені прикро, що і нова влада взяла той самий курс, що і попередня влада, шукати домовленості з бандитами цими ЛНР, ДНР. Розумієте, було 2 приклади на Балканах, коли під тиском західних союзників були прецеденти проведення виборів і припинення вогню. Один був вдалий в Верхній Славонії, це район Вуковару. Нагадаю, що якщо під час операції «Буря» хорвати зуміли військовий спосіб звільнити частину території, то район Вуковари саме був якраз під тиском Заходу, проведення місцевих виборів і витіснені поступово потім сепаратисти. І мало вдалий, коли було припинено з одного боку військові дії з ознаками геноциду, як, наприклад, в Сребрениці, в Боснії і Герцеговині, але було перетворена ця держава на конфедерацію фактично, хорватська, боснійська частина і Республіка Сербська, на яку мало поширюється влада Сараєва, і, відповідно, Сербія в якийсь спосіб отримала сатисфакцію. Якщо вона не зуміла забрати частину території, вона, принаймні, зупинила економічне і гуманітарне зростання Боснії і Герцеговини. Ну, от є небезпека, відповідно. Особий статус – це конфедерація? Я про що кажу? Що шансів, що у нас буде не східнославонський варіант, а умовна боснізація, набагато більше. А розуміючи, що Сербія пішла на поступки після того, як її країни НАТО бомбардували, реально бомбардували мости, і вона ослабла, а Росія почуває себе навіть при всіх санкціях достатньо нахабна і впевнена, тому шанс, що вона буде перетворювати так званий ЛНР, ДНР вже всередині самої української держави на постійне рани такі, які ятрять постійно, набагато більше. Тому я хотів би вірити, що як і Петро Порошенко, от як спочатку він починав з Мінських домовленостей, 3 роки про них казав, що немає альтернативи, потім почав саботувати. Тобто спочатку він домовлявся з Путіним, потім саботував. Я хотів би вірити, що і зараз нова влада теж буде відмовлятися поступово від формули Штайнмайєра, і більше того, скажу, що навіть акції протесту допомагатимуть владі посилювати свої позиції. Я перепрошую, я не можу з цим просто погодитися, тому що ніхто не домовлявся з Путіним, пане Олесю. А ви спробуйте згадати, в яких умовах були підписані Мінські угоди, і після яких 15-годинних перемовин під час того, що відбувалося в Україні, у нас було Дебальцево в цей момент. І це було не просто домовляння з Путіним, як ви це говорите.
А це була розмова в рамках цього квадрату з залученням президента Олланда, канцлерки Меркель, Петра Порошенка з одного боку і Путіна з іншого боку. І так протягом всього цього часу нас намагався Кремль примусити розмовляти напряму з бойовиками. Івана, 20 секунд. На що розчитує ми Путін? наполягали на тому, що це все-таки Кремль, і там є, і тільки від Кремля залежить те, чи буде коли-небудь мир на Україні, чи ні. Спасибо большое. Вот буквально 10 минут до завершения нашего эфира я все-таки хотела, чтобы вы ответили, да, на что рассчитывает президент Зеленский, когда вот хочет встретиться с Путиным? Він, напевно, вважає, що він може його в якийсь спосіб переконати і переграти. Я думаю, що це достатньо наївне очікування. Спасибо большое. Ивана Климпуш-Цинцадзе, народный депутат фракции «Европейская солидарность», ОЛС-ДОНИ, народный депутат Украины 6-7 созыва, были гостями нашей студии. Благодарю. Буквально через 5 минут смотрите Прайм Даниленко. Не переключайтесь, подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты наших эфиров. Коршкин. Сьогодні у Прайм Даниленко Віктор Шишкін, колишній суддя Конституційного